Це вже в нас чиста, це в нас прозрачна вода чиста. Це неділю назад. Подивіться, який фільтр. Раз. Подивіться, що робиться. І ржава вода тече з кранів мешканки села Новопетрівка Валентини Захарової вже 4 місяці. Місцеві жителі кажуть, пити її неможливо. На смак вода солона та жорстка. Як можна пити таку воду? Як? Ви скажіть мені, будь ласка, ну як пити таку воду? Як діткам давати? Як стирати? Вода стала такою, розповідають місцеві, після того, як селищна рада модернізувала водогінну мережу. З комунікаціями з'єднали будинки з ржавими трубами. Ну вони зробили трошки не так, як воно должно. На сьогоднішній день у нас одні проблеми кожен день. У нас там є порив уже цілий місяць. Вода цілий місяць, повна яма води. За що цієї потірі води хочуть повисити тарифи, виходить, тому що вода уходить даром. Люди відправили запит голові громади. Їм відповіли, що воду пити не можна. Але, незважаючи на це, голова Великомихайлівської громади Тетяна Жарська наполягала на підвищенні тарифу на воду з 11 до 15 гривень 50 копійок. Розрахунки, що підтвердили б необхідність зростання ціни, провели лише в одному з 9 сіл. Вийшло 9 гривень 17 копійок. Ну чомусь приймають для всієї, ну в смислі, для всіх сіл одну єдину ціну, ту, що вони вирахували по Великій Михайлівці. Це справедлива ціна? Звісно, що ні. Тому що в кожній громаді свій, як сказати, своє споживання води, своя кількість. Проти підвищення тарифу на сесії громади виступив депутат обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність» Микола Дерев'янко. Я би хотів побачити калькуляцію, от по даному вопросу, розрахунок, як сформувалася стоїмость 15 гривень. Коли останній раз ви робили експертизу качества води? Вода качественна, ви людям качественну воду подаєте, ви зараз піднімаєте стоїмость, а вода? Депутати запевнили, що експертиза проводилася, а тариф 15 гривень є обґрунтованим. Основні затрати – витрати на електроенергію, оплата праці контролерів, нарахування на оплату праці, загальновиробничі витрати, ремонт аварій на водомережі, придбання паливно-мастильних матеріалів. Люди виступили проти зростання тарифу. До того ж, в деяких селах комунальне підприємство «Злагода» не встановило людям лічильники. Комунальники не проводять ремонтні роботи. Комунальний – це не тільки у нас підняття води. Тетяна Володимирівна, вибачте, вас тоді не було. Це не тільки підняття води, а комунальний повинен надавати ще й інші послуги. І цим перекривати тариф води. Розумієте? А в нас виходить, що у нас вода – це природа. А ми її нею торгуємо. Тариф на воду все ж таки підняли, але люди будуть скаржитися у Держспоживспілку щодо якості води та обласні структури щодо необґрунтованого підвищення тарифу.